Починаємо з 20 квітня. З 20 квітня завжди починається повень, величезна чи маленька. Це природне явище. Київ має дві величезні річки. Це Дісна, збори, які знаходяться на Росії, це Курська область і Сумська область України. І Дніпро, це Гомельська область Білорусі. Десь в 20-х числах квітня там починає танути сніг, і величезний, так сказати, дуже багато води приходить до Києва. Причому я хочу підкреслити, що якщо Дніпро ми можемо ще якось регулювати завдяки Київської дамби, то Дісна дамби немає. І тому це величезні маси води йдуть до Києва. Ми маємо 1171 рік, коли я бачив на власні очі фотографії, коли вода піднялася на 10 метрів і підходила до платформи гідропарк. От Дніпро гідропарк, вода там. Лівий берег був замитий водою. Ну, в 71-му році там практично не було будівлі. Угу. Було маленьке там селище Троєщина і щось таке. Зараз ми маємо будівлі практично по всьому лівому березі. Це буде, якщо буде така величезна повінь, то лівий берег буде в воді. Це...